кілька тижнів літо, сезон відпусток та відпочинку. Люди, які не зможуть у цей період виїхати за кордон, будуть шукати цікаві місця в Україні. Зокрема, про туристичний потенціал Полтави і Полтавщини сьогодні говоримо з керівницею місцевого турагентства Анною Шендрик. Вітаю вас, Анно. Розкажіть, будь ласка, на Полтавщині традиційно туристичний сезон розпочинається влітку, чи у нас це такий цілорічний процес, так би мовити? Доброго дня. Справді у нас процес, можна сказати, цілий рік. Просто справді є місяці, коли більше ми маємо відвідувачів на Полтавщині. Буває, коли, звісно, що менше. Наприклад, такими найменш відвідуваними місяцями є листопад, коли ми знаємо цей перехід такий осінній. Так само лютий, коли найменша кількість. Але ось квітня, можна сказати, що стабільний до листопада. Це такий процес, коли люди завжди рухаються, щось їдуть відкривати. Як повномасштабна війна вплинула на туристичну галузь на Полтавщині, якщо брати, до прикладу, 22-й рік і 2024-й? Вплинула дуже, потрібно відзначити, тому що, знову ж таки, якщо ми пам'ятаємо 22-й рік, туристичний сезон, коли я от повернулась до екскурсій, це буде тільки вже кінець травня місяця. Та й взагалі, я зізнаю, що я тоді якось про екскурсії не думала, і думала, що взагалі туризм, екскурсії – це нікому не потрібно, і в певній мірі навіть я от в березень, пам'ятаю тоді квітень, що думала, що туризм – це та галузь, яка вже ніколи не відродиться, і що потрібно, напевно, буде щось змінювати у своєму житті, в професійній діяльності. Але так склалося, що я пам'ятаю з колегами на теплій кофті, на волонтерському проєкті. І ми з дівчатами от відчували всі вже цю якусь таку втому. І прийшла ідея, що от прогулятися містом. Ну і я провела екскурсію, це було, знаєте, як ковток свіжого повітря. Що я повернулася до того, що я люблю те, чим я горю і те, чим я живу. І після того в мене теж, коли зустрічала в місті тих своїх постійних екскурсантів, вони в мене питали, а коли щось може бути? А може ви щось проведете? А нам так хочеться? А ми так сумуємо? І я тоді ризикнула, пам'ятаю, в травні місяці, зробити першу екскурсію. І так її тоді планувала, щоб було поруч бомбосховище. Почалося, знаєте, це повільне повернення. Це були спочатку міські екскурсії, а потім трішки я запланувала, були і невеликі виїзні мандрівки по Полтавщині. Ну а сьогодні ми, знову ж таки, вже в більш такому повному об'ємі, хоча, знову ж таки, є багато об'єктів, які що, наповну не приймають. Потрібно це розуміти. Коли плануємо маршрути, то завжди розуміємо, що не всі музеї і не повні експозиції. Або є об'єкти, які взагалі не приймають, хоча повертаємося, але це не те, що було в 2021 році 100%, ну і набагато краще, ніж це було у 2022 році. Якщо порівнювати з іншими регіонами, чи приваблива Полтавщина для туристів, чи їдуть до нас, і чи конкуруємо ми на достатньо такому належному рівні з іншими регіонами? Ми цікаві, ми дуже цікаві. Ось минулий рік, я пам'ятаю, у мене було дуже багато туристів там з Харківщини, Київщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Лево частина тих, хто були в минулому році, це сім'ї. І друге, вони ніколи до цього не подорожували майже Україною. Це люди, які бачили світ, але не бачили Україну. І от для них там відкриття якісь, те, що вони відкривали, вау, а в нас це красиво, а у нас це є, а що можна спробувати. Так само пам'ятаю, коли завжди приходиш до краєзнавчого, і ті, хто були в Іспанії, ті, хто знають Гауді, то кажуть, вау, так, а у нас тут не гірше, ніж те, що ми бачили там, і тобто це красивіше. Кажу, так, тобто, бо ми завжди до свого що ставилися якось так звично, це ми вспіємо, а сьогодні є в багатьох відчуття, а якщо ми це не встигнемо побачити, то це треба їхати. Дуже часто згадують, каже, ну от ми не були в Сковородинівці, Сковороду, не бачили той музей, а він втрачений, а там було цікаво, і от оцей в певній мірі, а вдруг ми це можемо втратити, а ще повернення до свого, хто я, хто ми і що у нас є. А Полтавщина це може запропонувати, бо ми є справді серцем України. Ми інколи в туристичному, в сервісі можемо десь просідати на рівні там інших регіонів, бо в них це швидше і раніше пішло. Але в плані краси, історії, культури і базису для розвитку ми можемо це дати. Бо ці люди, велети, про які говорить Україна, якими Україна пишається, вони або з Полтавщини, або пов'язані з Полтавщиною. Тому тут нам є над чим працювати, є що відкривати, і ми маємо що запропонувати. Більшість туристів все
все-таки із тих регіонів, які поближче до Полтавщини, чи приїжджають її здалека? Більше з тих, що навколо, але є ті, хто приїздять з інших регіонів. А багато хто є з Черкащини, це трішечки, знову ж таки, впливають якість доріг до нас, доїзду. Є ті, хто з Рівненщина, Житомирщина, Львівщина, але в меншій мірі. Тобто, знову ж таки, те, що ми так близько до сходу, це теж впливає. І навіть, от коли я пам'ятаю, минулий рік спілкувалася з колегами з Києва, то ті, хто раніше дуже активно возили на Полтавщину, зараз трішки ці тури просіли у них на фоні інших. Хоча з іншого боку, всі ті, хто приїздять, боже, у вас так тихо, у вас так добре. Анно, що зазвичай туристам показують на Полтавщині, що можемо їм запропонувати? Полтавщина багата і завжди те, що, знову ж таки, екскурсійні маршрути є Полтавою, і обов'язково ми проводимо, можна просто ознайомчу екскурсію, можна різні тематичні екскурсії, якщо люди вже не вперше були, і їх щось цікавить, такі якісь інші аспекти, ми на цьому акцентуємо. Ми маємо і найкрасивіший, як я завжди кажу, будинок Полтави, Полтавщини і України, на мою особисту думку, і я це підкреслю, але справді цей будинок вражає своєю красою і стилістично, тому що інших схожих в Україні ви навряд чи знайдете. Приваблює опішне, і справді це дуже класно, що там Національний музей гончарства, вони постійно розвиваються. Що навіть попри повномасштабне вторгнення, музей не тільки просто не просто працює, а відкриває нові локації. Наприклад, їхній музей гончарі, який запрацював, це дуже цікаво, дуже красиво. Так само, як в опішні минулий рік запрацювала опішнянська артіль, яку я теж рекомендую до відвідування, тому що відчути глину, попрацювати з нею, це певна така година релаксу, тому однозначно опішне. Однозначно завжди рекомендую Решетилівку, центр килимарства, і зручно доїжджати, якість дороги, бо, на жаль, до опішнього дорога залишає бажати кращого. І Гадяч ми відкривали, і підкреслили, бо там історія, і це історія родини Драгоманових. І багатьом подобається те, що навколо Полтави є там, наприклад, екопарк з'їздити, якщо з маленькими дітками. Анно, ми зараз перебуваємо у історичному центрі Полтави біля краєзнавчого музею. Власне, як на мене, це одна з найкрасивіших будівель дійсно в нашому місті. Зараз краєзнавчий музей не працює у повному, так би мовити, масштабі, тому що будівля закрита на ремонт, який ще розпочали до повномасштабної війни. Розкажіть, будь ласка, чи приводите все ж таки сюди людей і куди загалом у Полтаві найчастіше водите екскурсії, в які місця? Обов'язково приводжу, тому що я один з моїх улюблених об'єктів і завжди рекомендую зайти. Ці риси унікальні українського модерну і творіння Василя Григоровича Кричевського, його що не спутаєш ні з чим іншим. Так само рекомендую до відвідування, звісно, що садибу Івана Петровича Котляревського. Туди заходиш і такі, як в іншому виморі, опиняєшся. Там дуже затишно, дуже красиво, і це про Котляревського, це про традицію, це про написання, про його життя, про побут. Тобто все це можемо там відчувати. Так само рекомендую Полтавський художній музей. Я його обожнюю. Так, теж, що, на жаль, основна експозиція – картини Івана Мясоєдова, Ярошенка і особливо Катерину Білокур, ми що зараз побачити не можемо. Але є змінні виставки. Звісно, що Полтавська битва, вона є цікавим музеєм і є про що говорити. Яка б ця нескладна не була подія, які б вона не мала наслідки, ми маємо її усвідомити, зрозуміти, що було причиною, чому ми тоді програли. І віддавши відповідь на ці питання, ми зможемо що рухатися вперед. А ще це люди. Бо знову ж таки цю добу Полтави, а це і родина герцогів, яка дуже знаковою є для нашого міста. І про інші родини, хто були на стороні Мазепи. Як, наприклад, представники родини герцогів, всі жінки опинилися в московському полоні. Можна проводити паралелі, що тоді було в 1709 році. Що потім відбувалося, коли радянська влада знову, як тоді репресовували і тримали, і змушували когось працювати на систему. І те, що ми сьогодні можемо бачити, сучасні події. Тобто, що ця країна, що ніколи не змінюється, в неї одні та сама тактика, одні ті самі події, і це треба теж розуміти. Хочеться все-таки, щоб Полтаву люди сприймали не просто як галушки і білу альтанку, так, щоб дізнавалися про неї більше, але для цього, мені здається,
Зокрема, треба відремонтувати і будівлі ансамблю Круглої площі, будівлю колишнього кадетського корпусу, будівлю колишнього кінотеатру Котляревського. Так, звісно, що Круглу площу ми завжди дивимося, тому що це класицистичний ансамбль, і всі ці будинки є цікавими і унікальними. Якби не повномасштабне вторгнення, то кадетський сьогодні б, напевне, виглядав би по-іншому, тому що той проєкт, який там вже було погоджено, реконструкції і так далі, він починав втілюватися, і це прекрасно. На сьогоднішній день Котлярик, ми як його, наш улюблений, як так люблячи всі називаємо, добре, що його законсервували, і принаймні, ну, будемо теж чекати перемоги, бо розуміємо, що це дуже величезні кошти, і сама громада це не витягне фінансово, тобто це справді. Якщо говорити не лише про Полтаву, а на рівні всієї області, як на мене, у нас є дійсно громади із таким значним туристичним потенціалом, але він не до кінця відкритий, можливо, тому що, так як ви вже говорили про Опішню, наприклад, це дійсно бренд, вони навіть в умовах повномасштабної війни розвиваються, відкривають щось нове, орієнтуються насамперед на туристів. І поруч є, наприклад, Диканька, де теж її історичні визначні місця і її Бузковий гай, але вона, знову ж таки, як на мене, не настільки популярна. Як ви думаєте, тут проблема в керівництві на рівні громад чи на рівні якихось конкретних установ потрібно робити кроки до того, щоб розвивати цю справу? Ну, дивіться, Диканька популярна і Диканька на слуху завдяки Гоголю, бо Гоголя і його вечори всі читали. Всі, коли говорять про Диканьку, людям хочеться ось цієї атмосфери трішки містики. Їм хочеться побачити Солоху, їм хочеться ось цього унікального колориту і того, що і описав Гоголь. Але, на жаль, коли люди приїжджають, так, вони до кінця цього що не бачать і не відчувають. Хоча, з іншого боку, минулий рік і з групами відвідували ландшафтний їхній парк Диканський. В них є багато цікавих маршрутів, квестові формати. Вони дуже стараються, це величезний ентузіазм, і це те, що потрібно підтримувати і далі розвивати. Ми говоримо про родину Кочубеїв, про їхній маєток, що там було, про розарій їхні, оранжерею, тенісні корти, про пивоварню і все решта, але людям це розповідаєш, а люди що? Ну, цього не бачить. Наприклад, я, то в мене є папка інформаційна, де я там фотографії показую, розповідаю, намагаюсь дати уявлення. Є багато тих, хто самостійно їдуть, і вони не завжди беруть з собою гіда. Люди прийшли, да, Диканька, да, дійшли до дуба, да, прочитали там старий стенд, на якому ще слова до, ось стоять Пушкіна і так далі. І в них таке враження, а тобто, а що тут відбувається, а тут що, Пушкін в фаворі. Тому класно, якби вони більше розвивали оцю історію, те, що було і підкреслювали і українськість. На Полтавщину їдуть, шукають колориту. Вони хочуть відчути душу, хочуть відчути традицію, торкнутися цих традицій. Тому, в принципі, всі можуть над цим працювати. І головне – це сервіс, гостинність і те, що має розвиватися. І ставлення до туриста, що він має відчувати себе бажаним. Тобто, знову ж таки, що цей комфорт, який є. Нещодавно в одній соцмережі натрапила на дискусію про Полтавщину, і там люди, які і були у нас, і які не були у нас, писали про те, що для них Полтава і Полтавська область – це така, так би мовити, найбільш українська Україна з її традиціями, культурою і так далі. Як ви ставитеся до цієї думки? Чи підтримуєте, чи поділяєте її? І чи варто нам в нашому, в нашій туристичній галузі робити на цьому акцент? Так, варто, і ми справді такими є, тому що Полтава – це місто, де жив і творив Котляревський. Да, напевне, всі знають, да, в нас є пам'ятник Котляревському, але ми самі до кінця не розуміємо, яка людина ходила тут містом. Ми сьогодні знаємо, що це і автор, і громадський діяч, і людина, яка горіла Україною своїм рідним краєм, і нам його варто відкривати ще самим. Бо ми Енеїду читали, напевно, в школі, але, на жаль, шкільна програма до кінця не розкриває. Це, знову ж таки, про родину Драгоманових. І це і Михайло Драгоманов, велич, якого нам ще повертати. І, на жаль, середньостатистичний полтавець навряд чи дуже чув про цю постать. А ця людина більш знана у Болгарії, наприклад, а у нас про нього менше говорять. Так само про Олену Пчілку. Це, знову ж таки, і Леся, але переосмислення її не бідної хворої, а неймовірно сильної жінки. Плюс Полтава – це місто, в якому
якому видавався перший україномовний журнал на Дніпрянської України «Рідний край», а редколегія була в будинку і зовсім з нами поруч. Це про страви, це про смак, це про духовність, це в різних аспектах, і ми можемо про це говорити, і треба про це говорити, тільки знову ж таки не спадати в що, в шароварний оцей варіант. Насправді туризм – це не лише робота екскурсоводів, турагентств, це також робота і місцевих кав'ярень, магазинів, готелів і так далі. І це, власне, прибутки від податків у місцеві бюджети. Як ви думаєте, чи відновиться туристична галузь достатньо швидко після завершення війни? Чи можна на це сподіватися, власне? Дуже будемо сподіватися, тому що, знову ж таки, туризм – це не тільки, як ви правильно сказали, про екскурсію. Це весь ось оцей комплекс. Навіть якщо людина, умовно, не приїхала в місто на один день, не ночує, але вона однозначно десь піде поїсти, вона однозначно зайде в крамничку купити сувенір, а якщо ні, то принаймні просто води, чи випити горнятко кави, навіть який би там, знаєте, супер непідготовлений не приїхав з усім своїм умовно турист, але він обов'язково десь залишить свою гривню. І ця гривня де буде працювати в економіці цього простору. Тому треба про це говорити, треба готуватися. Дуже сподіваюся, що швидко, тому що багато тих, хто в туризмі, ми люди готові, активні. І ще один момент. Ми пережили ковід, ми зараз в іншому етапі, ми адаптуємося, як би там складно не було. І зараз вчитися що на своїх, так би мовити. Це теж є правильно і класно. Анно, дякую вам дуже за розмову і дякую вам за популяризацію Полтави і Полтавщини. Бажаю успіхів. Дякую.